Підпільне засідання половини парламенту на вулиці Банковій під боком у президента. Уже назвали путчем. І здається, що Україна попала в чергову глибоку кризу. Але ми вирішили знайти хоч якісь оптимістичні моменти в парламентському перевороті партії регіонів. Перші позитивні результати засідання парламенту неймовірні. Народні депутати почали голосувати лише за себе. Руками, як то і хотіла опозиція. Експеримент продемонстрував, депутати можуть працювати без парламентської їдальні, а це щорічна економія – 200 тисяч гривень. І найголовніше – подані 3 законопроекти, де зробити наступні виїзні засідання парламенту. Уважаемые народні депутати, друзі, давайте соберемся так, кому як ми вміємо. Поки найбільше прихильники провести його на Мальдівах. Аргументи резонні. Більшість змушена двічі на місяць повертатися з пляжів Індійського океану. І заради цього долати по 14 годин в незручних салонах літака в кожен бік. Незручності настільки очевидні, що відразу 8 народних обранців висловили готовність здати в оренду свої особисті вілли на правах анонімності для проведення засідання парламенту, чим засвідчили державницький підхід. Уже відомо, що уряд Мальдівської республіки готовий поділитися власним досвідом проведення засідань парламенту прямо під водою. Тут уже є столи, стільчики, можна писати. Все тут знайоме для депутатів. Навіть голосувати умовними знаками, як раніше це робив депутат Чечіто. Попередні підрахунки засвідчують, це не буде аж так дорого. Лише за кошти отримання від продажу будівлі Верховної Ради можна 365 днів проводити зручні і недорогі виїзні засідання парламенту на Мальдівах. Є пропозиція зробити засідання парламенту в колишній резиденції Межигір'ї. Тут переваги беззаперечні. 5-метровий паркан надійно захистить їх від опозиційних депутатів. Наприклад, від удару, які постійно хочуть перервати роботу. Ще один позитив – укласти договір про оренду тутешніх приміщень можна дуже швидко. Як відомо, є прекрасний досвід. Майже 2 роки, як орендують тут робочі кабінети для президента Віктора Януковича. Депутатам дуже подобається, що засідання можна проводити в новому сучасному будинку Хонка. А ще тут Віктор Янукович може проводити екскурсію по Межигір'ю. Тут можна позайматися спортом. А там далі живуть кенгуру та австралійські ему. Тут є де прогулятися. Паркан тягнеться на 54 кілометри. Наймолодші депутати більшості пропонують ще одну можливість. Взагалі не збиратися, а запустити спеціальний додаток для айфона і голосувати дистанційно. Утім, цю ідею не підтримують комуністи. Вони проти американських гаджетів.